Вітаю всіх, хто нас дивиться, і з приємністю представляю гостя нашої студії. Це Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора кримсько-татарського телеканалу АТР. Вітаю вас! Я вас вітаю, пане Іване, і всіх глядачів. Кому чи чому завдячуємо вашому приїздові на Прикарпаття? Насамперед. Я не знаю, чи варто тут дякувати. Я дякую Прикарпаттю за гостинність, за багатьох чудових людей, які мене тут зустрічають, показують місто, показують область. Я дуже люблю Прикарпаття, я тут багато разів вже був. У мене другий колега переїхав жити з Києва в Прикарпатське село. І село, мабуть, село, да. Не в Івано-Франківському. Так, село. І він працює з села, як то кажуть, на удаленки. З телевізійний відомий діяч. Тобто тут коло фахівців, ну, з моєї професії, ну, воно достатньо велике. І багато творчих людей, багато художників, письменників, те, що людей, які мені цікаві, а також цікаві мені всі люди тут. І я не поділяю людей там на творчих, не творчих. Я просто спілкуюся навіть на вулицях. І підходили люди, що дивно, навіть 26-річний хлопець підійшов, сказав, я там поділяю ваші думки про це. Тут не поділяю, тут поділяю. Там з мамою познайомилися. Тобто спілкування тут таке, знаєте, як вдома. І я відчуваю себе вдома у Франківську, взагалі у Прикарпатті. Це... То, може, задумуєтеся переїхати, як і ваш товариш? Я хочу, якби я міг, але я не можу. Бо, поки що справа. Бо канал АТР, да, допоки ми не повернемося до Криму всі, допоки канал АТР не зможе працювати на батьківщині, я буду там працювати. Ви вже не вперше на Прикарпатті, разом з тим на батьківщині скільки вже не були? Від 2014-го? Ну, я так. Ні, останній раз я був там, коли закривали телеканал АТР. Це якраз був, це мій день народження був, це 8 березня. Це неприємний подарунок. Ну, залишалося 20 днів до закриття телеканалу, там 22 дні. І тоді вже, ну, було зрозуміло, там силовики російські, там ми ж відмовилися стати частиною пропаганди. Вони ж хотіли кримсько-татарський канал на свій бік затягнути. Вони пропонували флаг, ну, прапор російський повісити, і колектив, і керівництво сказало ні. Я тоді ще там не працював, але дружив. Ну, там всі журналісти нормальні, хто приїжджав до Криму, вони всі спілкувалися з АТРом, бо це була є високого рівня телекомпанія. Ми знаємо це. Так, ви знаєте, так. Да? І всі події під час окупації, і потім події, які пов'язані з насильницькою там діяльністю росіян в Криму, вони зафіксовані в архівах телеканалу АТР. Це, я думаю, що повний архів окупації лише ми маємо. Але, ну, вони це зрозуміли, і окупанти, і вони, якщо ви не хочете нам давати клятву вірності, то вас тут не буде. І нас там не стало. І, ну, а я тоді жив у Москві. Я повернувся до Москви, деякі справи там доробив і приїхав до Києва. Це було 6 років місяць тому. Я 6 років і місяць живу. 6 років у очікуванні, да, того, що все-таки матимете можливість повернутися. Ми не чекаємо, пане Іване, ми працюємо. Знаєте, коли питають, а скільки нам чекати, коли повернеться Крим, коли повернеться Донбас? По-перше, сам Крим і сам Донбас не повернуться, бо не було ще таких випадків, коли, ну, наприклад, дитину банда якась крала, і щоб вона сама поверталася. Треба звільняти своє, так? І тут таке, якщо нічого не робити, я кажу, ну, скільки чекати, де вічність чекати? Тобто треба кожен день докладати зусиль і з вашого боку, і з нашого боку. І головне, що я думаю, що, і тут я відчуваю це, що переважна більшість людей тут дуже патріотичні. І що вони розуміють, хто такі кримські татари, справжня наша назва Кремли, кримці. Бо татари – це нав'язана теж назва. Да.
І, також радянщини? Ні, це Російська імперія ще. А вони вже, знаєте, навіть азербайджанці, вони до 18-го року, минулого століття, вони були кавказськими татарами. Тобто колись вони татарами називали всіх тюркомовних людей, які, ну, нації, які сповідують іслам, і тюркомовні. Вони всі в них татари. Тобто це нав'язано. Така зрінялівка. Ну, вони спеціально так робили. І вони придумали це ще за часів Катерини II. Ну, окупація, вона ж насправді створила цю імперію. І Путін він продовжує діяльність Катерини II. Просто мало хто про це думає, а це ж вона заснувала імперію. Вона ж захопила, вона ж одночасно знищила дві держави. Це Кримську державу і це Козацьку державу. Це ж одночасно відбулося практично. Так, так і є. А хтось порівнює з Петром Першим? Ну, Петру Першому не вдалося. Він був такий собі полководець і стратег. Вона німка, вона системна людина. Вона прийшла і вона зрозуміла, що треба робити. І як така, ну, підступна достатньо жінка, вона зруйнувала ось наші країни. Ну, тобто нашу країну. Це ті самі ці землі, де будувалася українська держава, кримська держава. І ось зараз ми в такому стані, що досі воюємо з ними. А моя батьківщина, Крим захоплена. Але це все тимчасово, бо ми в цьому впевнені. І будемо допомагати українській державі разом з усіма міжнародними партнерами повертати Крим в будь-який спосіб. От така суттєва поміч у цій справі – це Кримська платформа, яка відбудеться 23 числа цього місяця. Досить солідна представництво 30 країн світу. Хочу сказати, що при минулому президенті, да, ми всі поважаємо президентів України, я ніколи не скажу, що там той поганий чи той поганий, але бо це ми обираємо президентів. Да? Янукович – це злочинець, але всі інші – це президенти, які обрані, які так чи інакше, гірше чи краще виконували свої обов'язки згідно з мандатом, який ми йому надавали. За Порошенка було багато розмов, і він сам казав, що я кримський татарин, ми там кримців, корінний народ України, ми їх підтримуємо, але буквально лише місяць тому ось це поняття «корінний народ України» було закладено на законодавчому рівні. І це так вибісило Путіна, всі бачили, що він казав, якісь там татари, корінний народ України, а русський не корінний народ, оцю ерунду. Але в законі чітко прописано, що таке корінний народ. Корінний народ, який не має держави за кордонами України. Все, крапка. Ми виключно тут. Да, ну, це такі маніпуляції. Але ж я хочу сказати, я не хочу нахвалити Зеленського, просто факт. Що він вніс це до парламенту, і парламент більше, ніж конституційною більшістю затвердив права кримських татар, кримли на свою землю в Україні. І це крапка, і це відправна точка така історії, яка дуже важлива. І це треба було зробити, я думаю, в 2014-2015 роках. Я не знаю, чому Петро Олексійович це не зробив, це помилка. І це одна з тих помилок, яка стала роковою, я так думаю. Бо напрямок Криму, напрямок звільнення, практичних кроків, спрямованих на звільнення Криму, на тримання Криму в міжнародному порядку денному, це дуже важливо. Але було багато слів, але не так багато дій. І єдина дія, яка була спрямована на метою якої був тиск на окупанта, це була громадська блокада Криму. Це вересень 2015 року, коли ми конкретно разом, українці і кремли, там були з усієї України там люди приїхали. Ми перекрили ці три траси, через які там сотні фур з України, з Західної України, з Східу, з Західу, там, йшли окупантів годувати, там контрабанда, все таке. Якби ця блокада про Крим, про будь-яку кримську платформу, вже всі забули б про Крим як такий. Тому що якщо ви торгуєте з окупантом, то в нас немає проблем. Займайтеся цим самі. Да? Але цього не сталося, і я вважаю, що велика заслуга громадського суспільства, українського, підкреслюю, там були люди з усієї України, і кримських татар, конкретно Меджлісу, і каналу АТР, це ми разом зробили. Да? І
з того часу, жодного після того, коли було припинено електропостачання в Крим, з того часу практичних кроків жодних законодавчих в напрямку Криму не було. А чому таке затишшя? Я не знаю. Може, хтось, я чув такі дурниці, що хтось в офісах, в адміністрації президента казав, що не можна довіряти цим кримцям, вони турки там. Ну таке, знаєте, це ще Катерина придумала. Вона ж така пропаганда була, що ми п'ята колона, що ми вороги постійно. Ми і Сталін звинувачив, що ми п'ята колона там, да? Що ми ніби там Гітлеру служили там і так. Тобто ця легенда про кримських татар як про такий ненадійний народ, да, хоча насправді все рівно навпаки, вона була розповсюджена. Ми дуже обрехана нація, правда. І зараз ситуація дуже сильно змінюється. Я вдячний Зеленському, що він це зробив, практичний крок, що депутати проголосували. Що я вдячний Кулебі, моєму другу, товаришу старому, який як міністр, я думаю, що працює дуже круто у цих умовах, які ми зараз маємо. І завдяки його зусиллям, я думаю, велику частину, це буде успіх у будь-якому випадку. Бо коли приїжджають, ну, принаймні, президенти всіх сусідніх країн, це вже круто. Це наш суспільний інтерес, да? Це Польща, це країни Балтії, це ми, це ж наша загроза, яку ми як бампер, да, перед Європи. Це вже круто. Буде достатньо високий представництво Сполучених Штатів. До речі, цей містер Піт, я просто прізвище забув, зараз не згадаю, який приїде. Ну, він міністр транспорту, він дуже впливова людина в адміністрації Байдена. Він дуже антипутінська людина. Тобто він знає, що таке Україна, тобто він не з неба там прилетить. Де? Там будуть, напевно, високий рівень буде, напевно, міністр закордонних справ великих країн Старої Європи. Там. Я не знаю, хто точно. Але Кулеба написав, що такого не було ще в Україні. І це все на темі Криму, на темі захисту повернення Криму і на темі того, що Кремли – це корінний народ Криму. Це дуже, дуже важливо. І я знаю, що, напевно, може це така таємниця невелика, але я думаю, вже можна, що там подарунки різні везуть президенти країн різних, і вони всі… Ви знаєте, ну, я дещо знаю. Вони пов'язані з Кримом. Вони знаходять те, що пов'язує їхні країни з Кримом. І везуть, і будуть один одному якісь символічні подарунки вручати. І серед них дуже цікаві речі. Ось побачите там. Просто ми ж мало знаємо. Ось, наприклад, у Польщі всі знають, що Адам Міцкевич писав дуже класні сонети кримські. І там будь-який школяр, він знає просто про Крим стихи. А ми знаємо? Ні. Ми не знаємо. Ми, крім Бочсарайського фонтану, який, ну, просто, на мій погляд, так собі твір. Посередньо. Да, ну, він такий попса, коротше. Да? А Міцкевич, він був вже революціонер. Він готував повстання польське. Він, пам'ятники в місті. В правильно, місті. Правильно. Він дуже хороша людина. Він поїхав до Криму, щоб там теж підпільну роботу вести, щоб спільними зусиллями українців, поляків і кримців щось зробити. В нього, на жаль, нічого не вийшло, бо за ним стежила охранка царська, да? З його найближче коло там агентура була. Але факт є факт, і ми багато чого не знаємо. І під час цього саміту дуже багато буде цікавого. І, до речі, на наш телеканал запрошені представники всіх країн, журналісти, хто приїдуть, висвітлюють самі це. Да? І я обіцяв, така організація є Inter News Ukraine, пообіцяв провести зустріч на ТІР, показати, що це таке кримсько-татарське єдине у світі телебачення, що ми робимо і що плануємо робити далі. Тобто ви пропонуєте вмикати на каналі АТР в 28 числа будуть цікаві ефіри? Я не знаю, ефіри точно будуть цікаві, бо ми працюватимемо там, звісно. І, ну, у нас взагалі цікаві ефіри. Я пропоную глядачам вашим, ну, звісно, перша кнопка – це ваша. А факультативно, коли є натхнення, як то кажуть, час, можна подивитися АТР. Там дуже, у нас дуже круті там співбесідники. Ми не розважаємо нікого, ми говоримо
виключно про політику, переважно про міжнародну, про Крим, про репресії проти кримських татар, про те, що там відбувається, ми показуємо людям всій Україні світу. І про те, що Україна робить для Криму і для про війну багато говоримо. Тобто ми такі невідморожені, знаєте, від подій такі десь там у хмарах вітаючі люди. Ні, ми знаємо, що Крим окупований, ми ніколи не відвернемося від цієї проблеми. Це не проблема, це катастрофа. Але разом з тим ви відчуваєте, що світ і навіть в Україні тема деокупації десь вже відійшла на... Ну, ось і повернемо. Ось і повернемо. А які ще способи повернути Крим в порядок денний? Це перший спосіб. Це великий наступ Путіна з Криму, який він готує, до речі. І він до цього готовий. Там військова така база. Крим став базою військовою і для всіх там родів військ російських. Він готовий до цього. Це питання його волі. Інший мирний спосіб виключно такий. Запрошувати наших партнерів і говорити про Крим. Не просто говорити, а думати, як посилити санкційний тиск, як там рятувати цих там 300 людей, які потрапили в там в заручники, як скажи, там полон, да. Ну вони ж громадські, вони полонці, все ж таки військові, а це просто приходять до людей в Криму, забирають кримських татар десятками і увозять в Росію, там у в'язниці судять там їх за тероризм, якого ніколи не було там на 20-19 років. Розумієте? Про це мало хто згадує. Я розумію, що 8-й рік війни. Я все розумію, що це може географічно далеко від Франківська там, да, чи від там інших міст. І що люди не можуть постійно про це думати. Але згадувати, пам'ятати про це ми просто маємо. Інакше ми не Україна. Інакше України без Криму не буде. Бо без тобто не можна побудувати повноцінну державу, кинувши своїх дітей там і там, сказав, на це не, ну, забудемо, да, колись. Так не буває. Забувати не можна. Ну, ви багато часу жили в Росії. Ви знаєте цей народ, ви народилися в Росії. От як ви вважаєте, звинувачують керівництво цієї держави, тому у цій агресії? А чи це суспільство потребує отакого агресивного ставлення до своїх сусідів, які зараз навколишні? Потребую. Це попит. Це, знаєте, просто забезпечує Путін, коли Путін. Він прийшов, у тому, що жив в Росії, працював журналістом, там нічого хорошого немає, крім того, що я все пам'ятаю. Тобто я там нічого не добився, тобто країна перетворилася на ріг, тобто на таку диктатуру гітлерського, мусолінівського типу. Так? Коли, ну знаєте, ми русські, з нами Бог, там, ми в раю, там, ви в аду там будете горіти, там, в Росії нет границ, от ці всі ці цитати. Це дуже популярно. Це ж Путін, це його, я дуже багато разів казав, що Путіна не існує. Путін – це функція. Це просто обличчя, це маска, це, я не знаю, аватар цього народу. Ось такий, так? Це колективний портрет більшості, на жаль, превеликий жаль, більшості росіян. Там є порядні люди, але їх критично мало для того, щоб змінити там ситуацію. Ну, це як в нацистській Німеччині. Там теж були нормальні люди, і навіть їх багато було. І то вони в таборах сиділи, їх там розстрілювали. Їх багато було, в Росії стільки немає. Але вони не змогли нічого зробити проти більшості, яка навпаки, яка повірила в цю ідею, те, що ми суперраса, арійці, а ці кажуть, ми русські, але смішно, що навіть слово русське вони вкрали десь тут. Звідси нас вкрали, так. Але вони, чому русський мір? Хоча насправді російська війна. Тому що вони, їхня головна ідея, те, що ми найкраще, американці дурні, ну як Задорнов казав, да? Це я прошу прощення, там хохли, малороси, там, да? Це чурки, там. Ну, вони для кожного народу навколо, вони якось знаходили образливе слово, якесь там хач, там, я не знаю, гризун, там, про грузинів. Так? І це таке життя, коли навколо вороги,
ну, самопочуття таке. І всі ці вороги, вони мріють нас, значить, не поважають нас. Оце питання, знаєте, вони ж люблять, де московити сядуть, ти мене поважаєш, ти мене не поважаєш. Це нормальні люди так не питають, бо нормальні люди і себе поважають, і іншого поважають апріорі, за замовченням просто. Да? От, а вони постійно вже там декілька століть з'ясовують, чи поважають вони один одного. А ще в них питання, ось, чому ви нас так не любите? Це вони... Останнє російське питання, там що хто він на вас, що робить, значить, чому нас так не любите, і що какое-то. Да, ну ти мене вважаєш. Вот это так. Ви розумієте, вони більшість людей там це раби. А найстрашніше, коли раб рабу кажуть, що він може вирішити чиюсь долю. І ось цей раб йде до військкомату, десь там в Нижньому Тагілі. Бере там військовий цей квиток і дує на Донбас вбивати українців. А чому? Ну, тому що, по-перше, це гроші. По-друге, це не люди, бо по телебаченню розказали, що це не люди. Да? По-третє, ну, я великий русский, а ви ніхто. Ось така ідеологія. Просто, знаєте, і тут такі люди теж зустрічаються. Я, тут переважно більшість людей все розуміє, але є люди, які кажуть, ну ось, ось мені тут сказали, а навіщо нам ось через Крим сваритися з росіянами? Тобто, навіть ну, тут навіщо? Це да, вам да, навіть тут є. Да. Ну, тобто, знаєте, є такі пацифісти. Ну, пацифізм це дуже круто, коли немає війни. Коли в моєму домі немає ворога, я пацифіст. Але коли він переступає поріг, я вже не можу бути пацифістом, бо він уб'є моїх дітей, і відбере моє майно там і тощо. Да? Ну, я не можу бути пацифістом. Я цього не розумію. От коли так питають, я кажу, ніхто нікому нічим не зобов'язаний. Якщо хочете дружити з росіянами, йдіть і дружіть. Але це питання безпеки України. І я буду за те, щоб цієї дружби не було. Бо ця дружба, вона росіяни ніколи не вибачають спроб дружити з ними. Це доведено вірменською нацією, це доведено багатьма народами. Грузини, які завжди були так, да, ставилися до росіян, ну, може, найкраще всіх на Кавказі. Що вони отримали? Вони отримали війну. Що отримали українці? Голодомор отримали за те, що хтось там хотів там дружити, чи зрадив свою країну, заради того, щоб якусь посаду там зайняти. Потім всіх убили. Вони, коли приходять, вони всіх мирять. Да? Ми ж всі такі різні. Я патріот більше, ти ще більше, а той взагалі патріот такий, що ці двох не помічає. Да? А росіяни, коли приходять, в них є одна ну, така корисна для загарбників риса. Вони єдині. Вони йдуть свинею такою, да? Танком пруть. А ми тут між собою часто з'ясовуємо, да, якого кольору обої мають бути. Обої потім. Тут танк стоїть. І я про те, я завжди кажу про те. Я не даю оцінок політичних негативних людям, яких я вважаю проукраїнськими. Я не хочу сваритися ні з ким через якусь політичну там партію. Да? Я кажу, чи ти готовий воювати за цю країну? Ідеологічно, фізично, там, зі зброєю. Там. Ну, війна гібридна. Вона, навіть програмери воюють. Да? В всьому. Так. Війна така. Пропаганда це навіть страшніше за зброю зараз. Пане Ідар, я знаю, що ви знаєте і добре ознайомлені з працями Степана Бандери. Не добре, бо вивчити всього Степану Бандеру, напевно, неможливо. Але був такий випадок дуже смішний. Коли я читав його публіцистику, я, до речі, вважаю його, ну, якби, більше для мене він. Публіцист для мене особисто. Просто про це мало хто думає. Тому що я почав познайомитися з Бандерою через його публікації. Тобто я зайшов з іншої сторони. Він потім став публіцистом вже в Німеччині, коли і потім його за цю публіцистику вбили. Я в цьому абсолютно впевнений. Бо ну, за все купою, звісно, він ворог був особистий ворог, да? І в тому числі Хрущова, який віддав наказ його вбити, да? І Радянського Союзу. Але я вважаю, що він дуже круто, дуже точно писав. Я взяв його на статтю з якогось там журналу, який виходив в Німеччині. Да. І просто зробив копі-пейст.
опублікував пост на фейсбучній сторінці своїй і дописав, що я дописав зверху: Степан Бандера, геній правди. Тобто там підставляє, просто підставте тут замість Радянського Союзу Російської Федерації, замість там Путіна, і все, там жодного слова міняти. Так, тобто це дуже актуальна стаття, яку зараз можна публікувати в будь-якій якої газеті. Ви розумієте, там все точно, він все передбачав. І ситуація сходна була, бо Захід тоді теж намагався заплющити очі на те, що насправді відбувається. Да? Як тут гинула УПА в нерівних боях, як гинула литовська армія, яка в ліса вся пішла і там загинула вся. Тобто світ цього робив вигляд, що не помічає. Ну, як вони раніше Голокосту не помічали, тому що ну кому навіщо ці євреї потрібні? Там у нас свої там свої діла, справи. А потім це вилилось в те, що ми побачили. Да? Ось ну таке. А, так от, за цей пост мене Фейсбук забанив. Ну тобто, не Фейсбук, а там ну росіянці, да. Вони ж там стежать за мною. І вони це так робиться. Вони коли бачать якусь публікацію, за яку можна зачепитися, вони кидають посилання на неї в свої групи тролівські, і вони масово пишуть жалоби і бан. І я кажу, що що Фейсбук забанив Степана Бандеру. Бо я там три просто стрічки зверху написав. Тобто Бандера жив, Бандера жив. І Бандера жив, і Бандера житиме. Бо його ідеї, він казав, да, нічого не зупинить ідею, час якої настав. Да. Так ось час його публіцистики теж настав, бо там правда, чиста правда. Я дуже його поважаю, особливо за це, як журналіст. Я вважаю його, крім усього, того, що він герой України, людина, яка несла на себе в серце любов к Україні і захищала Україну практично. Да? Не просто там десь. Але він до кінця боровся, навіть і пером своїм боровся, і думками своїми. А це дуже важливо. І те, що ми зараз маємо, це через те, що Бандера тоді казав. І тоді ніби програли УПА, да? Ніби програли, насправді виграли. І він зараз живий, і його зараз бояться вороги чи не менше. Я думаю, що про Бандеру і бандерівців тоді менше писали і говорили, ніж зараз. Да. Зараз просто Бандера – це Путін уявляє його як живу людину, яка з ним конкурує. Причому вони ж залякані бандерівцями, Бандерою. Тобто Бандера крутий. Файно, це добре, це мені подобається. Мені теж. Рідна мова. Та Крим кримська мова, ну кримська татарська, кримська мова, да, ну, але на жаль, я не знаю її так, щоб спілкуватися. Натомість бездоганно володієте українською. Не бездоганно, мені соромно, я плутаю звуки. Я, Господи, поможе так всім говорити, як ви говорите, які тут в Україні живуть, а то цілий вік живуть і не знають цієї мови. Це питання поваги просто. Знаєте, навіть не до країни, це повага до себе. Ось коли кажуть, там я не буду вчити українську мову, там вона насправді важка. І я коли говорю українською, в мене інші м'язи працюють, ніж коли я говорю російською. Тобто по-іншому голосовий апарат влаштований. І я це помічаю. І мені складно. Але я все ж таки перейшов у побуті на українську, бо це круто, бо Україна крута країна. Я нікуди не хочу їхати. Мене там люди там туди, за кордон, сюди. Я подорожував багато. Мандрував я різними країнами, там декілька десятків країн я був там. І мені зараз Україна цікавіше за все. Я просто подорожую Україною. У мене є проблеми з наголосами, але немає проблем зі враженнями від України, да? І українців. Вам великий респект за вашу українську. Я так розумію, що на каналі АТР не було проблем щодо закону впровадження в ефірі української мови. Ми підтримували це, хоча це проблема насправді, бо знаєте, не українська телевізійна мова, це складно. Це насправді це ж ні, то я кажу так, да, коряво більш-менш там. А якщо правильно це, ну, за законом, кримська татарська мова, вона так само, вона як українська, це мова корінного народу, і вона в тому законі, що українська, що кримська татарська, це вважається як одна мова. І обмежень таких немає. А, звісно, ми
російською теж транслюємо, і новини транслюємо, і, бо ми хочемо, бо ми знаємо, що нас у Криму окупованому дивляться навіть вороги. Да. І вони дуже уважно стежать. Ніби такий малий телеканал АТР, ну що там, да? тим більше там канал Біженець, да? Там бідний, мало людей працюємо, і у нас вічні проблеми там, з фінансуванням, немає реклами жодної, зрозуміло, немає, ну нічого немає. Це специфіка каналу. Ну, це специфіка часу, це війна просто. В Криму він окупався, там проблем не було. Там був рекламний ринок, а зараз хто дасть рекламу в новини про політичні репресії? Ну, ми ж не розважаємо, я підкреслюю, нічого, да? От. Але... Це канал, це канал той, просто я не раджу нікому дивитися російське телебачення. Але вони нас дуже уважно дивляться. І в них, я знаю, що канал АТР, ми їхні давні вороги, ніби маленькі, але вороги великі для них. Вони стежать за нами так, вони пишуть все просто поспіль. І вони ріжуть потім шматочки етерів з АТРу і пускають на великих екранах на своїх телешоу, показують, якими погані. А для мене так це лише краще. Ця Скабеєва доносить думки, які лунають з мого боку, з боку моїх гостей, які приходять. У нас дуже круті патріотичні там гості, ветерани війни, там дипломати, політики, всі патріоти. І голос цих патріотів він лунає по всіх там їхнім часовим поясам. По всьому цьому Руському рейху, яке його називає, Російському рейху. Це дуже круто. Тобто ми канал, який поважають вороги. І це теж круто. Тому я ще раз закликаю дивитися теж час від часу. Це, знаєте, так повертає до реальності. Тобто ми існуємо, ну часто ми хочемо думати, що життя така. Зовсім така рожева, але це, на жаль, це не так. І треба бути реалістами. 30 років незалежності. Багато втрачено за цей час? Часу. І втрачено часу. І часу, і зусиль потрачено. Знаєте, дуже шкода, бо шкода. Я розумію, через що це. Це через Голодомор, це через колонізацію багато століть вже. Да. Десь тут сидить. Через заселення, заміну населення. Це ж відбувалося і не тільки в Криму, і в Україні. В цілому відбувалося... методична заміна населення. Це також ознака геноциду. Тобто ми кажемо Голодомор геноцид, так, але заміна населення шляхом Голодомору завезення іншого населення – це теж частина геноциду. Так? Я розумію все це. І географічно розумію. Чому тут так? Сюди не дуже хотіли їхати, бо тут УПА воювало. Да? Просто була загроза. Так само в Литві росіян дуже мало, а в Латвії, Естонії багато. Через те, що в Литву ніхто не хотів їхати. Ну, просто... Проти був, да? Тобто все має свою ціну, так? Але мені дуже шкода часу. Я просто пам'ятаю, коли кремли почали повертатися до Криму самі, ніхто не допомагав, навпаки. Навіть по центральних каналах, тоді я не можу назвати їх українськими, ну, по центральних київських каналах показували, які там кримські татари варвари, як вони там всіх там ріжуть, вбивають, захоплюють, да, хоча жодну людину пальцем ніхто не зачепився пальцем ні за кого. І жили в наших домах живуть інші люди, а мої там родичі на каміннях, там в палатці, там, ну, слово палатка забуло українську. Так, так напевно є. Ні. Ну, як шатер? В намет. Да. Ви краще українське орієнтується, ніж я. Ж це пам'ятаю. І коли ми поверталися, ну, через те, що нас повністю депортували всіх, тобто вони не відрізняли кремли на хороших, поганих, там. Вони не питалися нам пояснити, що ми брати, ми просто були чисті такі кристальні вороги. Да? І вони, ціль була знищити. Вони взяли, перевезли, все зруйнували, всі цвинтари, ну все зруйнували, все. Пейзаж навіть інший в Криму зараз. Просто вони руйнували все, що навколо. Все, що свідчило про те, що це не російський Крим. А там кожен кипарис свідчить про це, що це кожен тополь, що це не Росія зовсім. Там кожна назва річки, кожна назва, вони перейменували там 1200 населених пунктів. Да? Вони хотіли, щоб нас... наше ставлення до них, до Росії, воно до ось цього чудового народу, який створив таку чудову імперію, яка, захищаючися, розширилася від Тамбова, до речі, він був 300 років тому, 400, це Тамбов був на кордоні
прикордонне місто. А зараз у них там ще Владивосток і Аляску хочуть ще повертати. Тобто ми їх знали дуже добре. І коли ми повернулися, і ось почалася, ну, був зруйнований Радянський Союз, і почалося незалежне життя України. Складне, дуже складне. І спроба Мішкова того Крим, ну, знаєте все самі, де? Там багато провокацій було, флот залишили такі, там все питали, намагалися якийсь мирний спосіб вирішити, а з ними мирний спосіб домовитися. Тобто є таке прислів'я кримсько-татарське: не спирайся на воду, не вір росіянам. Ми знаємо це просто. Це навіть в прислів'ї таке. У нас дуже круті прислів'я, дуже круті, стосовно московітів. Да? Тобто, якщо сусід московіт, тримай сокиру під подушкою. І не саджай у дворі березу, бо прийде московіт, скаже, що це його земля. Щось приблизно у нас таке так. Ну, ось, ви розумієте, на Західну Україну більше це розуміють. Ну, зрозуміло, чому, опять же, я нікого не звинувачу. І ми, коли якась кількість туди вже перебралася, почалися вибори, і скільки б не було Кремля в Криму, чітко по виборах було зрозуміло, скільки проголосувало за народний рух, скільки проголосувало за президента Чорновола, да? Стільки Кремля там і є. Ну, плюс місцевих небагато, бо більшість місцевих, вони такі там радянсько налаштовані були. Тут це теж все зрозуміло. Да? Тобто всі кримські татари голосували завжди за Чорновола, за народний рух, за Ющенка, за все-все. Це ультрапроукраїнське. Ми за все проукраїнське голосували. А навколо жили люди, які ніби там, ось тут завжди ми повернулися на свою батьківщину, а вони тут жили, а вони так не цінували це. Вони так не боялися повернення Росії сюди, русскому, а ми боялися. У нас це алергія, вона просто в крові. І ось, якби, знаєте, я кажу, що чорт, от зараз, да, зараз нація, ну, в цілому, вона по-іншому ставиться. ДЄС, до НАТО, до всього, ну, просто перелом, він відбувся, давайте чесно скажемо. Відбувся, да. Тут більше, там менше, але він в цілому відбувся. Це завдяки Путіну в тому числі, завдяки росіянам, всім московитам в тому числі. Бо вони можуть пояснювати, задля чого проти них об'єднуватися, да, чітко пояснити за допомогою зброї, градів, там, авіації тощо. Але якщо, якби бажання мого народу збувалося вчасно, ось наше бажання мати президента Чорновола, мати патріотичний парламент. Ми б давно в НАТО були, ми б разом з Литвою туди вступили з Польщею. А завжди ось проросійська частина, ну така умовно, прорадянська, проросійська, ось жертви колонізації такої, да, і завезені люди, вони заважали цьому. Але зараз все по-іншому. Зараз патріотичні люди разом з кримськими татарами. Мене це дуже задоволяє. Ну, давайте трішки побудемо мольфарами. Давайте. Будемо думати, що ж чекає Україну на 10-15 років попереду. Чекає. Ну, то два варіанти, знаєте. А, так, як і ті дві дороги. Війна буде чи не буде війни? Якщо війна буде, ми переможемо 100%. Бо росіяни ніколи жодної війни без українців не вигравали. І цю програють, якщо вони кинуться сюди. Я в цьому впевнений. Бо знаєте, воювати за батьківщину і грабувати, і насилувати – це різні речі. Да? І достатньо людей знайде. Я розумію, що буде і зрадників достатньо. Я розумію, що коли, якщо наступ широкий почнеться, то найбільша проблема буде це автівки, які в напрямку Львову будуть прямувати з людьми, які не хочуть воювати за Україну. Але знайдеться достатня кількість людей, які хочуть за нею воювати. Я їх знаю. І ви їх знаєте. Так? І тобто це буде останній крок цієї імперії. Але за дуже велику ціну. З нашого боку, в першу чергу. Бо їх мені не шкода. Бо в чужому домі зі зброєю робити немає чого. А для нас це ціна. А ціна життя в Україні набагато вища за Росію. І ми, звісно, ми цього не хочемо. Звісно. Але тут не наш вибір. Ну, а так, я бачу Україну як одну з найбагатіших європейських країн. І найкрутіших. Одна дорога – війна, а інша дорога? А інша дорога – це сила, це стати сильними. Наш шлях певним чином схожий, має бути схожий на шлях Ізраїлю. Бо знаєте, на когось надійся, але воювати тобі. Там, бо коли там був напад на Ізраїль, там вже ніякі американці там не воювали. Там воювали вони самі, люди з концтаборів. І там були блокади міст, там майже думали, що їх скинуть в море вже все.
Але я ніколи не воюю з людиною, в якої за спиною море, я так кажу. Ніколи. Ну, тобто, відступати немає куди. Uh-huh. Да. Нам немає куди відступати. Нас ніде не чекають, крім України. У нас іншої батьківщини немає. Я не розумію, дуже не люблю людей, які кажуть, ой, ладно, так, чистіше за все російською. Ой, ладно, якщо що, я уїду. Кому ти, де ти, кому потрібен? Ну так, по-серйозному. Треба тут будувати країну, треба не їхати в Польщу. Я розумію, що там, ну, до речі, тут зарплати теж ростуть зараз. І економіка, вона не падає, українська. Це так треба. Да. Дай Боже. Ну, я думаю, що український народ, він такий, я не знаю, як точно це сказати, але, в общем, це народ, який вміє працювати. І я, щоб ви зрозуміли, найвеличезніша різниця між Україною і Росією – це просто люди на вулицях, і це те, як виглядають хати в селах. Просто якби ви колись бачили російське село, точніше, деревня, як вони кажуть, да, ви б все зрозуміли. Вони не поважають себе. Це досі рабська деревня, рабське село, село рабів. А тут немає. Так, тут навіть бідна хата, але вона така, знаєте, з повагою до себе. Чепурна. Ну, як-то, якось так. Да. А ще ваше галичанське, це таке, от це все. Да. А ви галичані схожі на кримських татар, бо ну, так просто у побуті. Ну, тут в нас не прийнято там демонструвати якісь недоліки. Наприклад, тут паркан має бути пофарбований. Там. Нехай він бідний, але то все має бути красиво. Да, так. І тут, коли ти бачиш, там, як люди йдуть до церкви в неділю, такі красиві, просто, я не знаю, як Голлівуд просто якийсь там. Да? Мені дуже подобається. Та це така риса. Бачите, це ви помічаєте. Така, ми для нас це звичайно. Для вас, картина. Звісно. Так запрошуйте, я ж буду про вас розказувати вам, бо це цікаво. Запрошуємо. Вже зараз от маєте запрошення. Дуже багато ваших співвітчизників після анексії Криму приїхали жити на Прикарпаття в тому числі. Так, я не знав. Не знаєте? Ні. Дуже багато. Я, наприклад, навіть на вулицях можна було зрозуміти, що просто людина мусульманської віри. І я підходили, питалися, дійсно вони з Криму і вони приїхали. А, ну це кого можна впізнати? А ще, напевно, більше людей, коли впізнати так не просто. Впізнати не можна було. Ви ні з ким не знайомі, не спілкувалися. Ну я би за зовнішність вас би сказав, що ви кримський татар. Так? Да, ви дуже схожі. Да. Треба запитатися. Може, десь в родоводі там. Знаєте, це 100%. Я скажу чому. Тому що це ж були три держави. Ну, різні держави були, але це Литва, Україна, Крим. Це ж, в принципі, це отак ось люди ходили туди-сюди. Економіка так працювала, військові справи, там будь-які. Це не випадково, що в Литві живуть країни і Кремли, ті, хто там народжений вже там 600 років. Да? Але вони пам'ятають, то вони такі. І, до речі, наступний рік в Литві оголошено роком кримських татар. Бо це частина суспільства. Там одна з дівчинок, одна дівчинка загинула під час штурму телецентру в Вільнюсі в 90-му році. Ті відомі події. Да, так вона була кримська татарка за походженням. От. Тому що от, її прізвище було Асанавіч. Асан – це ім'я кримське татарське. Її звали Лорета Асанавіч. Тобто корінь кримський, Якубаускас, да, там футболіст був, там ще Якубаускаса там багато. Просто ми не помічаємо. Нам радянська історія все, знаєте, так підтерла все, так, як ластиком. Я не знаю, українською ластиком, але так вона так раз нас підрівняла. І ми мали забути горизонтальні свої зв'язки. Все мало бути на імперію, да, заточено. Центр там, Москва. А все і такі, і кожен якось з ним зв'язаний. А ми один з одним були зв'язані. Ми просто не помічаємо. Ви знаєте, що, наприклад, ну, слово шашлик – це кримське слово. Ніде шашлик більше шашликом не називають. Всюди називають кебаб. І лише ми називаємо шашлик. Бо шаша – це шашка, а шашлик – це на шашки, шомпольне, шомпол шашечної. Да. Ми не знаємо, що вся кавова термінологія, вона ж вся кримська. Вона ж не з Туреччини перестрибнула сюди. Вона прийшла природним способом. Тут навіть кордону не було між Кримом і Україною ніколи. Кордону не було. Оце взаємодія була постійна. І джезве, фільджан, фільжанка, каве-кава, да?
Далі продовжуємо. Лелек, лелек. Ну, не айс же. Ну, це правда. Це, якщо почати ну, якби цю мозаїку, цей пазл знов складувати, ми зрозуміємо, що насправді брати ми. Ми. Хоча різні там релігії, різні там розрізи глаз, хоча от по вам не скаже. А по мені може не скаже, що я татарин. Що ви українець. Да, що, ну, та ж татарин не скаже. Да. Ось, кримський. Коротше, це ось моя відповідь на питання, коли тут просто ставили люди. А чому? Чому ми маємо сваритися з росіян? Сваритися не треба. Сваритися треба з тим, хто тебе не поважає. Хто поважає, треба дружити. І тут дуже просто. А ми природні, якби природні друзі. І вони нас перемогли лише тоді, коли роз'єднали. Тобто єднаємося? Так. Пане Айдар, дякую. Дякую. Гарна така змістовна робота, розмова. І мені сподобалось. І робота моя, і ваша розмова, я так думаю, сподобалася нашим глядачам. Дякую, що завітали. Приїжджайте частіше, запрошення для вас. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, наші глядачі. Побачимось.